Шановна заставницька громада і жителі Чернівецької області, вітаю всіх вас. Хочу привітати з днем народження нашого тренера з вільної боротьби Василя Миколаєвича Молдована. Я написав про нього невеличкий такий нотаток, в якому перелічені його заслуги як тренера з вільної боротьби, а також як вірного друга, товариша, побратима. І хочу від імені усіх його вихованців, які колись тренувались у нього, зачитати оцей нотаток. І прошу вибачення у тих хлопців, яких я тут не зазначив. Це і Богдан Михайлюк, і Альоша Продан, Іван Павук, Вася Гандабура, Олександр Галянич, Ваня Ткач, ну і так далі. Хлопці, будь ласка, не ображайтесь, кого я не згадав у цьому нотатку. Ну і зараз хочу прочитати цей нотаток. 26 травня 1963 року в місті Заставна народився легендарний тренер із вільної боротьби Василь Миколаївич Молдован. Це один із відомих тренерів на Україні. Він виховував плеяду талановитих спортсменів, чемпіонів обласних змагань та призерів міжнародних турнірів. Його вихованці займали перші місця на чемпіонатах Європи, а також брали участь у інших видах єдиноборств, такі як самбо, дзюдо, сумо, а також і сучасний ММА. Зараз я хочу прилічити декількох із його учнів. Це Павло Сидоренко, який у ваговій категорії до 125 кг посів друге місце на змаганнях по відбору на чемпіонат Європи із вільної боротьби. Це Олександр Турецький, який неодноразово ставав призером чемпіонату України із вільної боротьби у вазі до 62 кг. Це Михайлюк Валерій, Кравчук Іван, Іван Лагода, Ярослав Михайлюк, а також інші його вихованці. Також я хочу зауважити той факт, що Василь Миколаєвич займає 80-те місце за рейтингом найкращих тренерів із вільної боротьби по всій Україні, і що його досягнення на поприщі тренерської діяльності стосовно вільної боротьби є одним із самих кращих на Буковині. Крім того, Василь Миколаєвич також був прекрасним спортсменом, який у більш зрілому віці виборював призові місця як на обласних змаганнях, так і на змаганнях всеукраїнського рівня. Яскравий, харизматичний, доброзичливий, чуйний. Ось такими словами можна характеризувати Василя Миколаєвича Молдована. Бо ж для всіх нас, його вихованців, він завжди був справжнім прикладом справжньої звитяги, а також і справжнім зірцем того, що означає бути вірним другом та товаришем. Тому від імені усього борцівського колективу Заставнівщини я хочу привітати Василя Миколаєвича із його днем народження і побажати йому всього самого найкращого. В першу чергу я хочу побажати йому міцного здоров'я, сімейного щастя, благополуччя, достатку та успіху у роботі. А також бажаю, щоб він завжди мав вірних друзів і товаришів. А зараз я хочу вам заспівати пісню, яку написав 2 дні тому. І цю пісню я присвятив нашому тренеру із вільної боротьби Василю Миколаєвичу Молдовану. Сьогодні день доволі незвичайний, сьогодні день народження у нас. Із боротьби ми тренера вітаєм, сьогодні ось настав святковий час. Із боротьби ми тренера вітаєм, сьогодні ось настав святковий час. Бо ж він завжди нам був як друг та батько, він приклад був для нас і наш зірець. Боротися учив нас дуже хвацько, щоб супротивник здався під кінець. Боротися учив нас дуже хвацько, щоб супротивник здався під кінець. Бо ж ми були колись занадто юні, і під борцівський килим омивав. Кітки робились надто швидко і рвучко, і наш супротивник на мості стояв. Кітки робились надто швидко і рвучко, і наш супротивник на мості стояв. Та ми зусилля власні прикладали, плече давило груди до землі. І від судді туше, мов клич лунало, і зал увесь від подиву ревів. І від судді туше, мов клич лунало, і зал увесь від подиву ревів. Бо ж були в нас завзяті тренування, тремтів в руках напружено канат. Кітків 30-та спроба не остання, стискала до підлоги грубий мат. Кітків 30-та спроба не остання, стискала до підлоги грубий мат. Тепер усі дорослі ми й дебелі, ми загартовані як щит та меч. За вдачею успішні та веселі, щоб були ми здорові, то наш клич.
за вдачею успішні та веселі. Щоб були ми здорові, то наш клич. Тому усі ми тренера вітаємо. Здоров'я зичим щастя та добра. І ми його як батька поважаємо. Щоб він нам був міцним, як та гора. І ми його як батька поважаємо. Щоб він нам був міцним, як та гора.